Близько 300 мільярдів гривень, приблизно така сума обходить держбюджет стороною, бо ж гальмується на митниці. Ціну корупції на кордоні підрахували у Верховній Раді. На підтвердження – вибіркові цифри по областях. Лише на Одеській митниці щорічно розчиняється у повітрі 1 мільярд, але вже доларів. Принаймні про це повідомив губернатор області Міхеїл Саакашвілі. Відтак, колосальні суми не доходять до бюджету. Їх уряд вирішив повертати. Щоправда, поки чужими руками. Запросимо зовнішню компанію для того, щоб вони оперували окремими українськими митницями. Такий досвід був в Болгарії, такий досвід був в інших країнах світу. Пропоную вам, щоб віддати в управління іноземних компаній найбільш корумповані митниці. Чужі порядки на наших кордонах на користь усій фіскальній службі, підтримують урядовців експерти. Кажуть, це як у футболі – запросити легіонерів, аби в подальшому вийти на кращий результат. Хоч у самій ДФС оптимізму не так багато. У відомстві не до кінця розуміють, як на практиці втілюватиметься ідея. Чи то до наших митників приставлять іноземців з аналогічними повноваженнями, чи то українців в установі взагалі поменшає. Як це буде працювати і буде ли це працювати взагалі, відкровенно говоря, не готовий зараз. Еще сказать, потому что вопрос очень сильно не проработан. Идея возникла на прошлой неделе. Пока я несколько скептически к ней отношусь. Наводити ж лад закордонні компанії будуть експериментально і не на усіх митницях. А от на яких саме у Кабміні поки не кажуть. Власне, ні пари з вуст і про майбутніх управлінців, мовляв, ще не визначились. Проте в експертів уже свої фаворити. Найімовірніше це буде британська компанія Crown Agents. Crown Agents – британська міжнародна девелоперська компанія. Серед головних завдань – допомога урядам по всьому світу. Останні 10 років компанія займалась консультаціями і аудитом. Зокрема, порадами Crown Agents скористалися Болгарія та Албанія. Має дочірні компанії в Африці, Азії і США. На плечі чи то Crown Agents, чи то іншої міжнародної компанії, найімовірніше ляже лише оптимізація функцій митниці, певні фахівці. Ця компанія буде займатися, в принципі, аналогічними повноваженнями, як митні брокери займаються по відношенню до клієнтів, імпортерів. Так, ну, так. Аналогічним чином це буде здійснювати ці повноваження тільки по відношенню до держави ця компанія. Вона буде розраховувати митний платіж, який повинен сплатити імпортер. Вона буде визначати, вона буде перевіряти вантаж на відповідність вантажним митним документам, деклараціям і товару, заявленому в супровідних документах, його фактичному прибуттю. Найбільше може забракнути повноважень, бо ж на кордоні працюють, зокрема, із секретною інформацією. А обмежений доступ до неї може стати реальною проблемою для ефективного управління. Дуже важливо, щоб були правильні повноваження і щоб їм їх хватало для того, щоб здійснювати свою операційну діяльність і зробити це настільки ефективно, наскільки вони це можуть. Чому ж іноземній компанії вигідно управляти нашою митницею? Експерти пояснюють – питання ціни. Навряд нові адміністратори будуть отримувати фіксовану суму за роботу. Навпаки, їхнім доходом стане відсоток від офіційних митних операцій. Саме пряма вигода від прозорості, наголошують експерти, і стане запорукою ефективного управління. Хоч загалом пророкувати результати такого експерименту не беруться, і як один твердять, поживемо, побачимо.